Вітаю в ефірі новини на Суспільному мовнику Дніпра. В студії працює Анна Лукашук. Станом на 16:30, за даними ЦВК, опрацьовано майже 99,5% протоколів по Україні. Лідирує серед кандидатів Володимир Зеленський. У нього трохи більше 30% голосів. На другому місці Петро Порошенко, який набрав майже 16%. Закриває трійку лідерів Юлія Тимошенко – 13,4%. По Дніпропетровській області на 16:30 оброблено 99,94% протоколів. Згідно з ними, 45,3% виборців проголосували за Володимира Зеленського. Далі йде Юрій Бойко, який набрав 12,36%. На третьому місці Олександр Вілкул з майже 11%. Життю людей, яких ножем поранив чоловік у Кривому Розі, нічого не загрожує. Про це сьогодні повідомив завідуючий приймальним відділенням Криворізької міської лікарні номер 2 Володимир Степанов. Самі травмовані спілкуватися з нашими журналістами відмовились. Нагадаю, 31 березня п'яний чоловік зайшов до тролейбусного депо та поранив трьох робітників депо ножем. Його затримали військові Криворізької бригади Нацгвардії під час патрулювання міста з поліцейськими. Чоловіку загрожує відповідальність у вигляді позбавлення волі строком до 8 років. Досудове розслідування триває. Швидка привезла трьох постраждалих у результаті кримінальних дій. Двох було госпіталізовано у відділення нашої лікарні, один лікуватиметься амбулаторно. Один хворий перебуває у відділенні хірургії і один пацієнт у відділенні політравми. В хірургії перебуває пацієнт із важким ступенем тяжкості, в травматології – середньої тяжкості. На території Довгинцівського району 60-річний чоловік зайшов на територію тролейбусного депо в стані алкогольного сп'яніння, де почав дебоширити, в результаті чого йому зробили співробітники вказаного підприємства зауваження, однак чоловік відреагував.